Вітаю, друзі! 22 роки тому він був приречений. 7 гриж на хребті, надмірна вага, сильні болі і вдень, і вночі. Життєве коло, здається, замкнулося. Консультації, обстеження, лікування, а бажаного результату не було. Навпаки, уже не міг ходити, відтак повзав на колінах. Йому пропонували операції на хребті, але без жодних гарантій. Категорично відмовився, але не здався. Натомість зцілив себе сам – плаванням. Відтоді наш герой плаває щодня у Кременчуцькому водосховищі в будь-яку пору року за будь-якої погоди і ставить рекорди. Дистанцію від Канева до Черкас подолав за 25,5 годин, а від Євпаторії до Севастополя – за 31,4 години. Уявляєте, Олександр Толбатов після дорожньо-транспортної пригоди 28 років живе без селезінки. Переніс 2 клінічні смерті. Після останньої лікарі до 4 години ранку робили все, щоб запустити серце, нирки, легені. А коли пацієнта виписали з лікарні, через 2 дні знову пішов до Дніпра плавати. Нещодавно черкаському дельфіну виповнилося 75, а він життєрадісний та сповнений оптимізму. Гасає по місту на роликах, ніби й не було тієї страшної історії боротьби за життя. На скайп-зв'язку зі студією Олександр Толбатов. Людина-легенда, людина-рекорд. Винахідник рятувального жилету, в якому під час запливів навчився долати далекі відстані. Пане Олександре, слава Україні! Героям слава! Пане Олександре, як ви почуваєтесь у свої 75? Значно краще, як у 53? Дуже краще, тому що я зараз живу. Не, як кажуть, не зважаючи на всі оці коронавіруси, я кожний ранок іду за здоров'ям до природи. І у мене девіз мій – головне вірити, життя для нас тільки починається. Невже 7 гриж на хребті, про які ми згадували, зникли без оперативного втручання? Я назавжди забув їх ще, як кажуть, мабуть, у 2000 році. А 22-й рік я займаюсь гідрокінезотерапією, тобі ж правами в живій водиці, то я їх не чую зовсім. І дуже багато моїх друзів, вони ходять, вирівнюються і радуються життю. І все. Як це сталося? От в чому феномен вашої методики? Ви можете пояснити? От як? Були 7 гриж на хребті, ситуація була критична, вам пропонували операцію, ви відмовилися, і раптом грижі зникли. Як, в чому допомогло тут плавання? Які відбулися зміни в організмі і чим саме помічне плавання? Я рахую, що зараз у мене проблем нема ніяких, тому що я, як кажуть, за допомогою рятувального жилета Толбатова, який я запатентував, і завжди в ньому ходжу по воді, як кажуть, займаюсь гідрокінезотерапією за допомогою ласт на ногах, лопаточок на руках, я умудрився розтягнути себе.
як кажуть, у опорно-руховому апараті, у мене пішло таке розтяжка. І ці грижі, вони, які повидавлювались і всередину, і на боки, і наружу, ну, під шкурою. Але вони зараз вони зараз у мене, як кажуть, у цих мішечках ця жидкість знаходиться, і вона виконує роль смазки, а не придавлює сосуди, які потрібні кров'яні і нервові клітини. Вона, ну, оці, в общем, вони не зажимають нічого. І, а тому, що у мене розтягнувся мій опорно-руховий апарат. Я в армію, як йшов, у мене був один метр 81 сантиметр, а зараз у мене метр 82. Тобто, хоч мені різниця в роках, 19 років, зараз 75. Тобто ви вважаєте, що хребет трішки витягнувся завдяки плаванню, та, оці грижі стали на місце, зникли, власне? Вони самі стали на своє місце і виконують роль, як кажуть, змягчають оце, немає ніякого давління на позвонки. А ви не могли раніше спати, казали, так? У вас був високий тиск. Я дуже мучився, мені, щоб хвилин 15 видержать, наче забуться, треба було ногами до гори, а головою на дивані знаходився. І от в такому стані я міг трошки себе, а зовсім не спав, зовсім. Не було змоги, тому що були, ну, дуже боліло у мене. Але зараз, я зараз себе почуваю дуже прекрасно. Ну, от в вашому житті було багато неймовірних історій, в які важко повірити. Одна з них – ДТП. Який наслідок після тієї дорожньо-транспортної пригоди? Я трошки, я вибачаюсь, підправочку дам. З 27 років я знаходжусь, живу без селезінки. У мене вся ліва сторона була при ДТП зміщена в ліву сторону. Ми їхали під Уманню, там кільце було, і треба було проїхати обережніше, але там щебень вивозили і не позмітали його. А у мене була машинка маленька, як кажуть, горбатий запорожець. І ми втрьох їхали з моїми кумами. То ми повилітали з цієї машинки, я ударився дуже. Мені найважче було, вони там трошки травмувались, а я більше всіх. Ну, а більше всіх це що? Ви казали, що щось сталося зміщення внутрішніх органів? Так, так, у мене і серце було зміщене, і, як кажуть, хребет пішов уліво, і ключиця зламана була, але була клінічна смерть, але її мене привели, як кажуть, до стану живої людини, і я вирішив займатися ще більше оцим плаванням, гідрокінезотерапією.
Ну, то це ж ви почали займатися плаванням трішки пізніше, так? Так, так. Ну, я ще, як в мене був заготовачем, я їздив по 5 областях, збирав гарбузове насіння, квасолю, горіхи по людях. До мене кличка даже приросла балакучий Сашко, бо я з людьми дуже любив поспілкуватися. Так. І ну, мене поважали народ тоді ще. Пане Олександре, то тоді після отієї дорожньо-транспортної пригоди вам видалили селезінку, очевидно, травмовану, так? Ну, дуже важкувато було, але ну, я прийшов у цей світ, як кажуть, не просто як лежать, а прийшов боротись за своє життя. І я думаю, що нічого такого другого не можна було зробити, тільки іти за здоров'ям. Боротися за життя. З собою в машині, і де тільки бачу водойом якийсь. Я зупиняю машину і пішов за здоров'ям. Мене тоді ще люди бачили, ой, кажуть, як гарно у вас виходить. Я кажу, бо хочеться жити. Не просто так існувати у світі, а хочеться жити з великою буквою. А коли у вас почалися проблеми з хребтом, і ви вже не могли навіть ходити? Ну, вони ж почалися ще тоді, як я газоелектрозварником, і по траншеях я дуже багато приходилось мені варити ну, трубопроводи. Але я тоді ну, не рахувався з тим, думав, це нормально, воно далі більше, і я 7 разів був у Миргороді, 4 рази в Раїленовці був Харківської області, 2 рази у Прикарпатті, санаторії Карпати. Але нічого мені не допомагало. Почались проблеми і з кишковиком, то ну, і у цьому стані мені прийшлось поїздити по лікарнях, по поліклініках, по спеціалістах. Але тоді, як в Київському інституті травматології мені сказали, що все треба вам срочно удаляти ці грижі, дуже багато гриж, і весь опорно-руховий апарат у вас в грижах уже, але 100% гарантії не давали, а я дав тоді їм 300% гарантію, сказав, що я ніколи в житті не приїду. І хоч 2 рази приганяли машину за мною, я не поїхав, а пішов тоді до водички уже повністю. Думаю, або втоплю себе, переплачуть мої родичі, а не хотів я йти на операцію. Ну і мені допомогло, коли в городі Саки я побачив собачку, яка йшла по пляжу, і вона, як кажуть, за палочкою бросилась у воду, і ну, дуже мені допомогло те, що вона, а ні, не за палочкою, а за пляшкою, літрова пляшка закрита була пробкою, хазяїн бросив їй у воду, і вона цю пляшку під шию, на неї лягла, передні лапки по сторонах, як наче крилишки, а задніми почала гребти
і до хазяїна. Я думаю, а чому б мені не зробити таке з пляшок? І зробив, ну, спочатку з порожніх, але коли одна набралась водою, там я подивився, обдивився повністю і думаю, ні, з порожніх не треба, тому що в мене, ну, а вдруг усі зразу наберуться. Пане Олександре, але це ви зробили пізніше. А в той момент, коли ви спостерігали за тією собакою, ви не могли стояти, не могли ходити, ви як пересувалися? Я ховався від людей, щоб не бачили, старався присісти і ходив тільки увечері, як люди там йшли у кафе там, чи в ресторани. А я ходив до водички. Мене тягнуло до води, але я ще боявся заходити. В мене був 120 талія і 120, як кажуть, маса така. І я боявся заходити в водичку. А тоді, як побачив собачку, о, я приїхав у Черкаси, все-таки зробив, а коли побачив, що в мене набралася одна пляшка водою, я вирішив наповнювати БУшним пенопластом. От з упаковок там до холодильники приходили, та й зараз їх пакують. Але я умудрився змільчати. І туди у пляшки понаповнював, дуже добре, як кажуть, утрамбовував. І вийшло дуже гарно. І чому ще мій, як кажуть, патент мені видали за місяць цього-навсього. Другим там по 2-3 роки ждуть результату, а мені за місяць видали, тому що він виконує три функції: боротьба за рятування людей, боротьба за оздоровлення людей і боротьба за я от відходи оці даю їм друге життя. І мій жилет може спокійно дружити зі мною і допомагати мені років 150. От, чесно вам скажу. І він допомагає тим, що пластик, він пропускає тепло у пенопласт спочатку, як я починаю виконувати там 35 прав у нас. Є, як зайти на мою сторінку, то є там вправи у рятувальний жилет Пітовбатова. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи важко вам було відмовитися там, в інституті, від оперативного втручання? У вас був надзвичайно вже важкий стан. Ви практично були, ну, от в такому, якби в глухому куті. Ви ще не знали про плавання. Ну, я вам скажу, чому. Фінансова проблема. Тобто? Тому що тільки за бронювання місця койки мені, кушетки, так, то треба було привезти і віддати у касу інституту 2,5-3 тисячі УЄ, ну, доларів. Угу. У мене тоді волоси дибом стали. Я сказав, ну, допустим, я з'їздю, продам ниву беушну мою, вже причіп, гараж, ну, на скрибу, з'їздю ще по родичах в Авдіївку Донецької області, де я народився, а ми в 73-му році переїхали в Черкаси і живемо тут уже 48 років. Так, так. От. І, допустимо, ще по родичах поїду в Одесу, там
наші родичі жили. Назбираю ці 3 тисячі доларів, але який процент гарантії, що я вийду на своїх ногах з койки цієї стану, або і не стану ворогом для моєї рідні. Бо якщо будуть усі питати, старатись мене підняти, а треба ж гроші. Мені сказали, що медицина не дає 100% гарантії, але ми будемо робити все. Кажу, якщо ви не даєте мені 100% гарантії, я даю вам 300% гарантію. Я до вас ніколи не приїду. Це 2,5-3 тисячі доларів. І на бронювання місця Койки. А ще ж операції мали бути. Операції там А чому до вас двічі приїжджали додому? Ви відмовились від операції? Вони сказали мені, що вже рахунок включено, ми з тебе вивернемо через суд, ще більше за суд заплатиш, тобі треба їхати. Я кажу, хлопці, я вам сказав, насипайте солі на одне місце, і ви, і професор, який посилає до мене. Я там ясно і понятно сказав, що я не приїду. Чому ви їдете? Якщо третій раз приїдете, я дойду до ООН. Я така людина, як кажуть, і чесна, але я доброзичливий до гарних починань. Але якщо проти мене будете діяти, я знайду спосіб, що ви за все заплатите, за суди, за все. І вони на третій раз не приїхали. Ну добре, ви відмовилися, а що далі? Ви ще ж не знали, що далі робити. І чи у вас вже були думки, що треба займатися плаванням? Ви ще не знали, який може ефект дати плавання? Я пішов до нас, там до канави, де була водичка. Там можна було трошки, не так опасно, спуститися до водички. І спробував, наче легше мені, навіть без жилета. І я тоді задумався все-таки. І тоді ж мене в санаторій син взяв путівку у Саки. І коли я побачив отаку собачку, думаю, оце мій вихід. Бо рятувальні жилети, які були там тряпками, вони прошиті якось, мені кажуть, на вас не піде він, вам треба худати. Худати, ладно, я пішов. Але тоді, як зробив вже сам, побачив, як устроєний той жилет для лодочників, які на лодках плавають. Зробив подібне. Було спочатку у мене 18 пляшок двохлітрових, 9 спереді і 9 ззаду. І в мене він як удержав жилет цей. Я ридав, чесне слово. Сльози у мене градом йшли. Я поняв, що це вихід із становища. Тобто ви тоді не могли триматися на воді без жилета практично, так? Так, представте, така гора була української породи. Чересчур. А чи правда, що ви від своєї квартири до водосховища іноді повзли на колінах? Да, скільки приблизно від квартири до водосховища вашого? Туди зараз скажу кілометри півтори. Отак, кілометри півтори. Угу. Але я йшов там у грузовий порт
колія прокладена і туди, і обратно. І я, значить, як люди не дивляться, я раз сідаю на рейку і наче поправляю щось на взуванках, шнурки наче поправляю. Люди пройшли, а я знову пристаю і пішов потихеньку, але був зігнутий отак, ну, наче вдвоє зігнутий був. А люди йдуть мені, соромно, що я такий зігнутий, то я сідаю на рейку і опять починаю себе приводити, ну, наче трошки відпочиваю, і в той же час вони кричать: «Сашко, що ти там сидиш, а вдруг поїзд піде?» Кажу: «А я уйду, штурки заправляю». Ну, а так, і доходив туди, якщо можна це назвати, доходив, доповзав. Мені все-таки хотілося тут, у грузовому порті, дуже опасно було, бо глибина була велика. І я не став тут займатися. А тоді вже, як я себе трошки привів, як кажуть, до норми, став зменшувати кількість пляшок, і тож з пінопластом дружився. І мені захотілось, як кажуть, починати далі, далі, далі. Мені подобалось ходити. А скажіть, будь ласка, через скільки років ви відчули полегшення? Ну, мене повністю, я знову поїхав у Воронцаки, мені подобалось там бути, і знову в санаторій. Мене взяли там, ну, 30% всього взяли за путівку, як кажуть. І я там був, але кожний ранок я вже в жилеті, ластах, лопаточках, там є і Солоне озеро, але там мені не інтересно було, мені треба було у пресній воді. І став придивлятися до мене там професор, він, його дуже далеко було видно, у нього біла голова, ну, від знань, він і кандидат наук, та в нього багато регалій, як кажуть. І його з Москви прислали спеціально у військовий санаторій імені Пирогова. І він там півдня робив, а другі півдня він свій центр лікувально-діагностичний центр создав у центрі города міста Саки. І він заінтересувався, вранці йде і дивиться, що я там займаюсь так. А тоді підійшов до мене, каже: «Олександр Миколаївич, а можна я вас повністю зроблю обстеження?» Та, пане Олександре, але це було трішки пізніше. А коли ви відчули, що вам стало легше от завдяки захопленню плаванням? Уже через півроку я вже поняв, що мені тільки водичка допоможе. Оце вправи у воді. Не більше, ніж півроку. Тобто вам стало легше ходити, зникли болі. Я вже не присідав на ці рейки. З задоволенням носив цей жилет, і поки люди дивились і мацали його, і придивлялись, кажуть: «О». А сон нормалізувався? Так, уже й сон нормалізувався. У мене раз пішла у воді, пішла гарна розтяжка, то я міг, наче стою в воді. От у жилеті я наче стою. І там піді мною глибина, я не знаю, скільки вона, але я жилет мене держить на воді. Отак. Ну,
кого ці пори. Що вам сказав лікар той, який вас обстежив у САКах? Він сказав мені, каже, Олександр Миколаївич, якби я не знав вашої історії хвороби, бо я в санаторії возив свою історію хвороби, а він все це перечитав і передивився, і, тому ж він і захотів, ну, було, як кажуть, у секретаріаті знаходилася ця історія, і він її перечитав, і тоді ж мені запропонував зробити діагностику. Ну і тоді, каже, якби я не знав вашої історії хвороби, я б у житті ніколи не повірив, що у вас пішов такий прогрес. І тоді, каже, присядьте, я вам зараз таке скажу. Я зараз. Хвилюєтесь, коли згадуєте, так. І каже, Олександр Миколаївич, ви революціонер у медицині. Запам'ятайте це. Я кажу, так, у мене ж ніякої медичного... освіти немає, так. Так, освіти ніякої немає. Він каже, але Ньютону яблуко впало на голову, і він создав закон Ньютона. А ви ось при допомозі отакого простого виробу і ласт на ножках, і лопаточок в руках, ви зробили революцію. Ніхто до цього не міг додуматися. А пішло це з мене, і я вже казав, що три він функції виконує. То мене і МНС наші, я дуже багато людей, по, як кажуть... рятували, так. Ну, але про це ми згодом поговоримо. А зараз скажіть, будь ласка, ви зробили жилет, ви почали використовувати його, і завдяки жилету ви навчилися плавати на далекій відстані, так? Так, так. Ну, я спочатку ходив до Свідівка, проїду автобусом, а тоді там падаю в воду і пішов назад. Які у вас рекордні відстані? Ну, ми от називали там дві, які ви, будь ласка, озвучите? Перша, найбільша відстань була з Канева на Черкаси. Якщо йти водою, то заміряли люди, які ходять на катерах там, і вони казали, що 90 кілометрів. І от я 90 кілометрів, як кажуть, перекрив. Мене зустрічали, навіть це я робив під День Незалежності України 24 серпня. І в мене дочка моя народилась, теж Світочка народилась 24-го, то я під це двойне свято я старався робити такі запливи. І ось з Канева на Черкаси я 25,5 годин пройшов водою. Я чому кажу пройшов? Тому що півтора роки я був кочегаром другого класу на паровій Шаланді Волга і маю повне право казати не плавав, а ходив. А який у вас був найдовший заплив? Протягом якого часу? Найдовший заплив, я як у САКах відпочивав, я тоді почав їздити просто так, у людей в гаражі ночував, але у друзів. Але робив запливи такі з Євпаторії до Новофьодорівки, там до САК спочатку, тоді до Новофьодорівки. А тоді вже замахнулись ми пройти з Євпаторії до Севастополя. Це було там теж, як іти понад берегом, то було, ну, ми йшли у трьох з друзями,
то я у жилеті, другий Станіслав Назаренко, він йшов теж, Анатолій В'ялець, він у своєї конструкції жилеті йшов, а то я з ним у Турції, вибило з голови мене. Ну, згадаєте пізніше, так. Олег забув. Він сам з Криму, і він, як кажуть, піддержував. Але він плив, за ним шлюпка йшла ризова, резинова. Він до неї підстраховувався, піддержувався, але без жилета. Я казав, давай, у мене ж є, і для тебе. Я завжди брав з собою мінімум два жилета, щоб людина, яка даю попробувати, а я що, на березі буду стояти, я одягав другий, і ми так удвох, я показував вправи в воді. Ну, ми у трьох, оце до Севастополя, там теж було, ну там більше, ніж 90 кілометрів, і ми 31 час, 40 минут, хвилин були у воді. Але ж ваші запливи відбуваються не тільки влітку, так, а і тоді, коли дуже холодно, навіть в крижаній воді. У нас такого слова нема, у нас є водичка тільки хороша, так. Золота, добра. От. Ми тим словом не називаємо, бо сказали ви це слово, і ви зжимаєтесь мимоволі. Сказали гарячо, ви теж зжимаєтесь. А я от навчився і по гарячим углям ходити, і по битому склі. І по мені топчуться хлопці, дівчата спеціально. Але я знаю, що я роблю це для свого здоров'я. Пане Олександре, але у вас, ви згадали про одну клінічну смерть, яка була після ДТП. Але ж, наскільки я знаю, у вас був і другий випадок клінічної смерті після запливу. Розкажіть, будь ласка, чому це сталося і як це сталося? До мене приїхали газети «От і до», з Києва приїхав хлопець, режисер. Він каже: Олександр Миколаївич, от у Києві є наш рекордсмен, він 42 хвилини витримав у воді і, як кажуть, рекорд зробив. А скільки ви зможете у воді? Я кажу, та й півтори години я можу. У жилеті я можу, як кажуть, і півтори години. Він, та ну півтори, ну хоча б годину ви зможете? Я кажу, зможу. А де? А у нас якраз було, ну це було 13 січня, під Старий Новий рік. Коли він приїхав, я кажу, є там одна така наче водичка, це як мене займаються. І ми біля холма Слави, там за холмом Слави у нас у центрі. Ну і він каже, тот самий, ну, зможете ви показати? Кажу, давайте. Зібрали комісію там, значить, що наблюдали за мною. Прийшли з Академії здоров'я хлопці, дівчата. Вони теж трошки вже в моїх жилетах у них були. Вони трошки зі мною позаймались. А я ж, вони там чуть-чуть позаймались, на відео є вона. Гаразд, пане Олександре, будемо трішки пришвидшуватися. Отож, да. Ви скільки часу? Я тоді дивлюсь, чомусь вода почервоніла
навкруг мене. Думаю, що воно таке, зброс пішов якийсь там, може. Коли ноги підняв, а в мене дуже поцарапало об каміння. Там мілина була, тому воно і промило, скрився. І этот самий, я тоді кажу, а скільки вже часу? Вони сказали, ну вже 47 хвилин. Я тоді кажу, ну давайте я доб'ю таки до часу. І став ногами, не перестав працювати, власти тільки так тащиться за мною, а я не став, ну щоб, бо кров не, звернення не було в цих ранах, а тільки за счет оцих лопаток. Ну і вийшло, що стало охолоджуватись чересчур. І коли я ще раз крикнув, кажу, хлопці, яка температура? Вони 57 хвилин. А кричать, Миколай, щось підозріло, ведеш себе, давай до берега, хватить уже. І я підійшов до берега, вони як побачили мої ноги, от, підбігли, підхватили мене, і я, як кажуть, вийшов, ну, зависився. Оце була в мене клінічна смерть, друга. Вас одразу доправили в лікарню чи ні? Так, так, мене в обласне ожогове відділення, і Володимир Іванович Тапенко, він завідуючий, сам узявся за мене і приводити мене в рух. Ну, в мене дуже було велике переохолодження, 32 градуси показав термометр, то це вже, як кажуть, і серце, і почки, і легені, все в мене зупинилось. І дуже довго не могли почки мої запустити, тому що в мене вони давно вже були, як кажуть, проблемні. Так, проблемні, дуже проблемні були. А скільки часу боролися за те, щоб от повернути вас до життя? Ну, це було десь, я вам скажу, десь з 11-ї години і до 4-ї дня, і до 4-ї ранку. Уже виїхали були спеціалісти, до Корсунь-Шевченківського доїхали, і, до Переяслав-Хмельницького. Але Володимир Іванович їм подзвонив, сказав, все, запустились почки, і він вже, як кажуть, очуняв. Два дні я пролежав на капельницях, і кажу, пускайте мене, я вже не можу. Ну, воно і по грошах вже не хотілося сім'ю, як кажуть, наказувати. Я і так виходить, що винуватий. І мене Володимир Іванович відпускає, а я пішов у водичку. Що, одразу? Чи кілька днів відпочили вдома? Я додому тільки приїхав, син мене привіз. А я тихенько і пішов до води. Ну, але ви не плавали, очевидно, походили там. Ні, я зразу надягнув жилета, ласти, лопатки, і я став працювати, у мене рани закрились. Вони за це время, поки я лежав на капельницях, а раз рани закриті, нічого тут такого нема. Я пішов, ну вже трошки почав, потрошку, там хвилин 5, а не більше був водичці. І пішов знову. А Володимир Іванович приїхав, там, мабуть, через недільку приїхав до мене, йому ж хтось доклав, що я уже у водичці вправи виконую.
Він приїжджає, каже: Олександр Миколаївич, ти живий, здоровий, і я хочу стати таким. І він почав займатися зі мною. От він кожен день приїжджає до нас, спочатку займається своїм здоров'ям з-під Геронимівки. Це, мабуть, кілометрів, ну, зараз скажу, кілометрів до 15. Він приїжджає кожен ранок, ну, він машиною своєю приїжджає. І позаймався, і їде собі на роботу. Веселий, здоровий. Тобто він теж моржує завдяки вашому прикладу, так, він так. Теж почав займатися моржуванням. Пане Олександре, але у вас був ще один випадок, коли ви після запливу знепритомніли, і вас десь у наметі врятувала якась жінка. А розкажіть, будь ласка, що, як це сталося і що то була за ситуація? Ще, ситуація справді критична була? Так, так. Ми вирішили пом'янути наших людей, які були на Майдані, оце, і ми вирішили, це було, зараз скажу, в 14-му, по-моєму, році, ми вирішили їх пом'янути отаким способом, пустити віночок по основному фарватеру. Треба було відпливти метрів, так я вам скажу, не більше, кілометри півтори. Ми попливли туди, нас було багатенько, мабуть, чоловік 10-12 було зі мною, але я буксував на вірьовці віночок цей. І треба було в'язати вірьовку від жилета і хай би пішов. Але, розумієте, новий шнур 25-метровий. Я стала, знаєте ж, колись я був людиною такою, що економіка повинна бути економною. Так я рахував. І я вирішив не відв'язувати відсюди, а дзвінка відв'язав і пустив. Ми поклонились, проговорили там, пом'янули наших загиблих товаришів. І я вирішив ставити за людьми. Пішли всі вперед, а я став іти, і ця вірьовка, вона стала оббивати мої ноги, ласти, запутала, в общем. І в мене вийшло, що я не можу ластами робити, допомагати собі. Так. Тільки лопаточки. Думаю, та ладно, тут небагато пройти. І вийшло знову таке ж саме. Я доходжу, дійшов я до берега, став розпутувати у берега, вже випутувати ноги з цієї вірьовки. А хлопці бачать, кажуть: Миколай, що случилось? Я кажу: та вірьовка запуталась, не можу розпутати. Вони до мене підходять, почали розпутувати, і я знову хоп і тіряю. Тобто ви знепритомніли, так? Так, знепритомнів. Вони мене у палатку, там на 20 чоловік палатка була. А, стоп. Це у нас було на день як водохреща. От тоді ми рятівники поставили оцю палатку, і воно ж, водичка була ж біля нуля, як кажуть. Гаразд, вас заносять до намета, і що? І вони мене в намет занесли, от, і одна наша моржишка, Наташенька,
Вона каже: так, хлопці, вимітайтесь або відворачуйтесь. І вона швиденько роздягається повністю, знімає купальничок свій навіть, і лягає голенька на мене, і за рахунок свого температури свого тіла вона починає мене тормошити. Ну, я трошки ж прийшов у себе, не дуже це було довго. І якраз швидка допомога приїхали, вони мене забирають і знову туди до Володимира Івановича Цапенка. Він каже: не поняв, а що таке? Я кажу: та отак і так вийшло. Ну, Миколаївич, ти не даєш мені спокійно поробити. Ну, в общем, знову він мене раз каже в капельницю, все, значить, каже, а в тебе вроді тут все в порядку. Я кажу, як розказав йому, як мене приводила до свідомості Наташенька, то він каже: тобою не соскучишся. Так. Я знаю, що ви плаваєте щодня 22 роки. Приблизно 22, так? 24 червня буде рівно 22 роки. Угу. А скажіть, будь ласка, скільки разів за цей період ви хворіли на грип чи гострі респіраторні вірусні інфекції? Я не знаю, що це таке. Так? І ні разу. Один раз там було, що я проснувся, і мене наче так в'яло себе почуваю. Я сам собі кажу: що, а ну марш у воду. І прибігаю туди до клубу, одягаю жилет, ласти, лопатки, почав йти до дівчачого буйка, там, ну, внутрішні буйки. Я так називаю його, дівчачий, хлоп'ячий буйки. І я до нього почав йти, то від мене, от, чесно скажу, така волна йшла, оце, хвиля, що казалось мені, 18 кілометрів на тому березі, наверняка вона ще не спокаювалась. От так було, мене трясло. Але я йду, до буйка доходжу, три рази зробив сальто, четвертий, а тоді на п'ятий раз, ну я завжди міряю температуру, то я роблю по 5 разів сальто. Mm-hmm. Ага. І на п'ятий раз тільки і мене відпустило. Оце єдиний раз, що у мене було наче похоже на цю болячку якусь. Назад я вже йду, співаю, людям кричу, яка температура води, і я забув, що таке. Ні разу мене не було. І я от до людей другий раз у тролейбус сідаю, навіть на роликах, як пишу, швидко треба кудись доїхати. У мене ж і філіал є Черкаського клубу довгожителів. Ну, в другому районі, в Степному, як кажуть, то там ставок тільки у дирекції парку. І мені треба туди доїхати, то я але швиденько треба, люди ждуть. І я то пригаю у тролейбус, 10 номер, а люди кажуть: Миколаївич, та прикрився б ти, у нас уже ж таке тут этот, коронавірус от зараз. А я кажу: та для мене не може, не треба боятись. Я ж, як кажуть, кожний день йду за здоров'ям. І ще у мене правильне збалансоване харчування. Я ні разу з дому себе не вивів. От уже, я скажу, 12-й рік. Поки я правильно не накормлю кожну свою клітинку. Ну, це
як кажуть, я в компанії, в міжнародній компанії бренд номер один у світі, компанії Herbalife. Я гордий тим, що я знаходжусь у цій компанії. І... Пане Олександре, якось в інтерв'ю ви розповідали, що в 67 чи 68 років ви встали на роликові ковзани. І, да. І приїхали до лікаря в кабінет на обстеження. Яка була його реакція? Ну, він спитав, мій, ще тоді були, як кажуть, участки, ну, участковий... Дільничий, так. А? Дільничий. Терапевт, да. Так, так. Він каже, а ви чому, Миколаївич? О, ви на роликах. Я кажу, ну, мені треба зробити медкомісію, бо мені супроводжувати єдиного незрячого маржа у світі Авдєєва Дмитра Григоровича у Одесу на лікування. І буду супроводжувати. Ага. І мені треба пройти медкомісію. Давайте мені якось обходний там, як... що там треба зробити. А він як крикне, кому? Вам? І весь етаж збіглись спеціалісти з других кабінетів, збіглись, що таке у вас сталося? Що сталося? Він каже, ви подивіться на оцю людину. Каже, що йому медкомісію проходить. Ну, затрачувати час на кого? На вас, Миколаївич, достаєш шухлядки цей листок, понаписав, там усе. Каже, хлопці, дівчата, ну, його колеги, каже, поставте свої підписи і отам, це було на третьому поверсі, отам віконечко подасте і поставлять вам печатку і все. Ще не вистачало на вас час затрачувати. Зрозуміло. Пане Олександре, знаю, що під час своїх запливів, ви, власне, згадували на початку розмови, ви неодноразово рятували риболовів, які опинялися в екстремальній ситуації, а одного разу буксирували до берега на тросі майже... П'ять людей я буксував. П'ятьох, так? П'ятьох, да. А як це сталося? Як це було? Ми сіли у резинову шлюпку оцю, сіли і захотілося їм порибалити. Але сонце було дуже спекотне, вони перекачали цю лодку і, мабуть, якимсь крючком зачепились. І вона вибухнула, ця лодка, вони повисипались з цієї лодки, а я, благо, ну, як кажуть, випадковості не буває. Я проходив недалеко, я до них швиденько підпливаю, кажу, хлопці, давайте так зробимо, чіпляйтесь мені за ноги. Тільки так, не дуже лягайте, а просто чіпляйтесь, щоб ви були на поверхні. А я вас буду лопаточками буксувати. І вони, п'ять людей, і лодка їхня, ну, вона пів секції, ну, пів лодки, як кажуть, вже була набрана водою. А там ще був воздух. І вона так на плаву, і спінінги там вони по... І ви гребли руками, чи може у вас якийсь там двигун був? Ні, за рахунок лопаточок своєї енергії я їх став буксувати і до захисної дамби там допливли ми. А скільки до берега було? Віддихались, все стало добре. Кажу, ну що, хлопці, давайте час не затрачувати, давайте підемо далі. Там ще треба було, ну я скажу, метрів 250 треба було ще
іти до великої землі, як кажуть. А загалом скільки було до берега приблизно? Ну, загалом, це вони були на великому фарватері, на основному за захисною дамбою. Ну, мабуть, кілометри до трьох десь вони були. Але ми ж до захисної дамби доплили, добралися. А тоді вже від дамби. Ну, трошки нагрузка, але для мене вже це нормально. Так. А я ще чув ще одну історію, що ви нібито продовжили життя аж на 17 років, 83-річному пенсіонеру. Це так чи ні? Так, так. Савчук Петро Васильович, він, як кажуть, і у пліну побував у Англії, у Німеччині був. Був. Ну, а в чому була, в чому суть історії вашої? Ну, я вийшов, я ж в любу погоду йду, але була хвиля висока, от десь балів 5-6 розігралась така хвиля, але я ж все одно йду, я все одно на поверхні. І проходив там недалеко від пірса, а мені хлопці кажуть: Миколаївич, там щось, одна стоїть шлюпка, прив'язана до буйка, до хлоп'ячого, туди далі, значить, на ту сторону фарватера внутрішнього. І вони кажуть, щось там вже не шевелиться. Він або втонув, або лежить у самій лодці. Я швиденько туди направляюсь. Лежить він у цій лодочці, але накритий плащем, бо згори трошки з градом було ж даже. Ага. І вже більше півлодки води. Я кажу, розтормошив його, кажу: так, не піднімайтесь, нічого не робіть. Я одв'язав цього шнурка від буйка і добуксував його до берега, і ви представляєте, він не міг стати ногами. То я його виніс буквально на этот, бачу, що людина дуже, як кажуть, в годах. І кажу: де ви живете? Він Єві сказав мені, що живе там на Зеленій, у нас мікрорайон Зелена, і назвав мені адресу. Я тоді, я ще тоді їздив на машині мікрофургончик. Трьошковоз, так і називаємо москвич. І я його туди усадив, лодку спустив, теж туди затаскав. І ми приїжджаємо, то там жінка і його дружина, і дві дочки були, вони вже не знали, куди міліцію подзвонили і МНСникам, кажуть, не знаємо, де дівся. Ну, а я ж, коли являємося з ним, затаскали ту лодку, а вона взяла, при мені порізала цю лодку, жінка. Каже, щоб я тебе і не бачила там. Тобто ви врятували йому життя в тій ситуації критичній? Так, так. Але він, коли відійшов, значить, привозить його зятьок до мене туди на берег. І він каже: Олександр Миколаївич, а дайте спробувати на у вашому жилеті. Я йому пристроїв жилет, ласти й лопатки ще не давав. Кажу: отут тихенько, рядишком. І він як
поняв, що це воно держе, дуже гарно держе на воді, каже, а можна мені зробити? Кажу, оце я вам дарую, оцей жилет, скільки вам років? А він сказав, 83 роки. І він не дожив аж два дні до 100 років. До 100 років, так? Тоця приїжджає до мене і каже, Олександр Миколаївич, папа пішов. Кажу, а чого ти не подзвонила? Вона говорить, та ми так, тихенько вирішили, його прямо з лікарні забрали і заховали. Так. Пане Олександре, ну і на сам кінець нашого спілкування ваші поради слухачам і глядачам радіопроекту. Ну, я хочу сказати всім людям, люди добрі, ідіть за здоров'ям, за дуже, як кажуть, недешево хворіти. Тому я всім рекомендую від себе, ідіть до 7 лікарів, яких пісочок, воздух, водичка, зіркове небо, місяць, сонечко, чисть. І 7-й – це ми з вами. Як більше нас буде йти до цих 7 лікарів, то добріше і здоровіше буде увесь наш світ. Я в цьому упевнений. Не на 100%, на всі 300%. І ніколи не треба здаватися. Так, так. І ще мій девіз, оце недавно у цьому році мене натхнуло. Я всім, як кажуть, раджуте. Да, раджу, кажу, хлопці, дівчата, головне вірити. Для нас життя з величезної букви. Для нас життя тільки починається. На цьому будемо ставити крапку. Я вам дякую. Дякую за цікаве спілкування, за цікаві поради і корисні поради. Здоров'я вам, натхнення вам, щоб ви ще демонстрували свої неймовірні можливості свого організму багато-багато років. Дякую, дуже дякую. І приходьте до нас, до Черкаського клубу довгожителів. Займайтесь, повірте, у правильне збалансоване харчування. І будете такими ж самими, як я. Всім здоров'я, натхнення. І я завжди кажу, аж до завтра. А там як у вас получиться. Дякую. Сьогодні на скайп-зв'язку зі студією був Олександр Толбатов. Людина-легенда, людина-рекорд. 22 роки тому він не міг ходити, бо на хребті утворилися 7 гриж. Його хотіли оперувати, але він категорично відмовився. Натомість зцілив себе сам плаванням. Це був радіопроект «Унікальна людина» та його ведучий Володимир Ісаєв. Побачимося наступного тижня.